Гривня, долар чи євро? Економічні експерти сьогодні наголошують. Вже очевидно, що НБУ змінив політику щодо курсу утворення пари долара-гривня. Якщо восени 2023 року регулятор зміцнював національну валюту, то зараз, маючи низьку інфляцію, він може піти на девальвацію курсу, що не стане критичним фактором для інфляції. Проте, як зазначають фахівці, в березні поточного року зміцнення гривні проходить дещо повільніше. Але хвилюватися немає про що, запевняє столичний експерт Данило Монін та вважає, що на даний момент курсу гривні нічого не загрожує. З другої сторони, оскільки у нас дуже великий торговий дефіцит, який в 2023 році составив 37 мільярдів доларів, нам в будь-якому випадку йому треба якимось образом вирівнювати. Це вирівнювання з великою вероятністю буде робитися іменно через невелику девальвацію гривні або постійну девальвацію гривні. Я вважаю, що в принципі то, что Национальный банк сейчас начал постепенно девальвировать гривну, в принципе, стратегически правильное решение. Економіст додає, що через зростання ціни на нафту, яка вже перевищила 90 доларів за барель, інфляція може дещо зрости. Через те, що Федеральна резервна система США не планує знижувати ставки, як і Європейський центральний банк, НБУ утримуватиме курс долара в Україні на рівні 39-39,5 гривні, що буде позитивним моментом для бюджету країни. Что касается евро, то, в принципе, Национальный банк всегда делает его курсообразование как курс доллара на официальный курс евро к доллару. Сейчас он примерно 1,07-1,09. Я считаю, что, в принципе, к лету возможно даже немножко ослабление евро. Я думаю, что он сместится в диапазон 1,05-1,08. И, соответственно, я думаю, что евро будет удерживаться примерно на уровне 42 гривен за доллар. Там теж до літ. То що ж робити? Накопичувати долари чи гривню? Традиційне питання, яке турбує українців. Експерт вважає, що краще звернути увагу на перший варіант. У будущем з уменьшением фінансової допомоги Україні, зараз вона поки достатньо висока, і поки що, в принципі, курсу гривні, з моєї точки зрения, в цьому году нічого не угрожає, і разве що, може, в кінці року, якщо там американці нам взагалі допомогу не дадуть, тоді можуть бути какие-то проблемы, хотя я думаю, что они разрешатся. А в дальнейшем, когда нам будут уменьшать финансовую помощь, я думаю, что гривна начнет более активно девальвировать, и, соответственно, в принципе, то, что если вы сейчас будете закупать постепенно, скажем, не спеша доллары, в принципе, я считаю, что это правильно.